Європа єдина у жалобі через лондонські теракти. І так само одностайно відреагувала на невдале висловлювання Дональда Трампа щодо мера Лондона. Про що йдеться, розкаже Олена Абрамович. Єдність та солідарність – ті риси, які європейці активно демонструють після терактів. Єврокомісія ще в неділю зранку приспустила прапори на знак жалоби. У Берліні кольорами британського прапора на знак підтримки підсвітили ввечері Бранденбурзькі ворота. А в ніч проти понеділка загасла Ейфелева вежа. Франція віддає шану загиблим. А от з-за океану прилетіла критика. Американський президент традиційно через Твіттер засудив мера Лондона. Дональд Трамп відреагував на заяву Садіка Хана про те, що кількість правоохоронців на вулицях міста збільшать. Тож жителі та гості Лондона можуть бути спокійними. Щонайменше 7 загиблих і 48 поранених внаслідок теракту. А мер Лондона заявляє, що немає підстав хвилюватися. Така політнекоректність здивувала європейців. Услід за виваженими словами підтримки та співчуття британцям від топ-лідерів німецького канцлера Ангели Меркель, французького президента Еммануеля Макрона, президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера, з'явилась і критика на адресу Трампа. Радник з Єврокомісії Сімон О'Конер написав: «Уявіть, що прем'єр Лондона розкриткував би мера Нью-Йорка після теракту 11 вересня. А колишній посол Великої Британії у США Крістофер Мейер не добирав слів. Написав, цитую, «Дозвольте бути дипломатичним. Мені хочеться блювати від Трампа». Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Брюссель. Європейське бюро телеканалу «Інтер».